усіх вітаю. Сьогодні отримала найкращий сюрприз, найкраще поздоровлення з Днем Валентина. І що би ви думали, що це є? Думаю, що більшість здогадалася, що це свідоцтво про закінчення поліцейської школи. Я думаю, що кращого сюрпризу і подарунку якраз на 14 лютого і не могло бути. Мені прийшло повідомлення, що прошу йти і забирати. Так що такий сюрприз, такий подарунок. І я вважаю, що це відкриває дуже багато можливостей для мене в Польщі. Потім я, як прийду додому, то вам покажу своє свідоцтво, як воно виглядає. Ну все. Усім па-па.